троянди поділяються на садові групи. Всього сортів троянд на даний момент наразі існує близько 30 тисяч сортів. Щоб якось розібратись у цьому великому різноманітті, їх поділяють на садові групи. Основні садові групи – це чайно-гібридні троянди, це троянди, які ми, звичайно, купуємо букети. Вони відрізняються тим, що це велика квітка і невеликі суцвіття. Чому вони називаються чайно-гібридні? Вони не мають відношення до чаю, тому що їх предки походять з Китаю. Тобто чайна – це Китай, це чайно-гібридні. Ще така приблизно половина всього світового асортименту відноситься до чайно-гібридних троянд. Це найбільш популярна група. Така у нас ще представлені групи, такі як флорібунда. Тобто це троянди, які мають менші квітки, але вони зібрані у великі суцвіття. Такі відомі групи, як мініатюрні, видкі, групи шраби або напіввидкі. І ще такі відносно нові групи, як канадські троянди. Вони дуже популярні, тому що вони походять з Канади. І вони не вимагають укриття в наших умовах. Вони виносять температуру десь до мінус 35 градусів. Англійські троянди. Вони виведені в Англії відомим селекціонером Девідом Остіним. На жаль, його вже нема з нами. Вони нагадують старовинні троянди, але вони більш стійкі до хвороб і шкідників, і вони більш рясно цвітують. Цікаво, у нас є група старовинних троянд. Це троянди 18-19 століття. Наприклад, є троянда, яка є символом війни червоної і білої троянди. Є троянди, які згадував Шекспір в своїх творах. До речі, він згадував близько 300 видів рослин, і серед них троянди дуже цікаві. Є у нас ефіроолійні троянди, які використовуються для добування трояндової олії, яка є найдорожчою в світі олією, це трояндова олія. У нас є сорти, які виведені в Криму, це там іскра, фестивальна, радуга, лань. І види природної флори, які, тобто шипшини, їх всього налічується близько 400 видів. Це вони є предками сучасних троянд. Троянди є різних кольорів. На жаль, у них немає чисто блакитної троянди. Але є такий колір, який близький до блакитного. Це такі Rhapsody in Blue, Lady X.
дуже цікаве є таке забарвлення смугасте. Це така група так званих троянди-імпресіоністи. Вони такі є Грімальді, Пікаділлі і ще деякі сорти, які є смугастими, дуже цікаві. Є у нас так група мускусних троянд. Це дрібні троянди, але вони мають дуже велике суцвіття, яке в своїй масі вони дають дуже декоративний ефект. Вони мають такий специфічний мускусний аромат, такий, як кажуть, східних прянощів. У нас також троянди, які мають ароматне листя. Це одна з тих таких троянд, це з саду Шекспіра, така роза Еглантерія. Він її згадує у своїх творах. Вона відноситься до природних видів, вона дуже поширена в Великій Британії. І чому вона там поширена? Тому що ви берете листок, розтираєте його, і він дуже духмяний, він пахне. Пахне зеленими яблуками. І там велика волога, висока у Великій Британії, тому там в садах її часто саджають, і там такий аромат посаду. Отакі звичайна шипшинка, дрібна така, рожева, квітка, 5 пелюсток. Це сорт нашої селекції, троянда Хортиця. У нас є авторське свідоцтво, патент на цей сорт. Паркова троянда, вона для озеленення, вона не уражується. Так, треба сказати, що жовтий колір у троянд, він більш таки рідко зустрічається, більше рожевих і червоних.